Він поселився на безлюдному острові посеред Дніпра і печеться там на сонці заради тяжкохворих. Запорізький активіст влаштував екстремальну акцію «Житиме як Робінзон». Сподівається привернути увагу українців до збору грошей для дорослих людей, які хворіють, адже зібрати гроші для їхнього лікування значно складніше, аніж для малечі. Тому й пішов на відчайдушний крок. На острові його навідав Андрій Поштів. Рятувальник Олександр везе нас катером на безіменний острівець посеред Дніпра, де від учора з'явився перший в його історії пожилець. Живе він там один, тож і прізвисько дістав відповідне. Це з фільмом «Робінзон», який провів на острові, звісно, і прозвали як «Робінзон». А ось і він. Насправді його ім'я Роман. 33-річний чоловік і з гордістю показує вікнам, як він тут облаштувався. Довго прийшлося палатку розтягувати, тому що камінне все. Грунта практично нету, і камні такі істочні. Тобто прив'язатися приходилося аж метра за два, за три. Із собою на безлюдний острів сучасний Робінзон узяв лише найнеобхідніше – запас питної води на кілька день, мобільний телефон та трохи харчів. Є у нас ще пара консерв, печення та хліб і луки, звичайно. Це справжній безлюдний острів. Обійти його вздовж і поперек можна кількома кроками. На цьому клаптику суходолу навіть ніде сховатися від спеки. З рослин тут лише кілька засохлих кущів. Та Романа це не лякає. Він тут заради доброчинної справи. Активіст назвав свою акцію «Людина за бортом». Саме за бортом, за його словами, опиняються люди, коли хворіють на тяжкі недуги. Чоловік, стикнувшись з якимись труднощами зрослих, залишається вроде бы как бы и среди людей, вроде бы в городе, вроде жизнь вокруг него кипит, а на самом деле он одинок. Робінзон Роман певен, так йому вдасться привернути увагу потенційних благодійників та зібрати необхідну суму для лікування, бодай, однієї підопічної їхнього доброчинного фонду. Ми самі дуже трудно допомагаємо і нам неловко, нам ми стесняємося просити допомоги, вважаємо це проявленням слабості. Плюс, звісно ж, дуже хочеться закрити по Екатерині вопрос хоча б на ближайші пару-тройку місяців. А це та сама Катерина, заради якої Роман шквариться на острові. 35-річна жінка сама виховує двох дітей та тяжко хворіє. Кілька місяців тому вона перенесла операцію з трансплантації нирки, аби донорський орган не відмовив, постійно вживає коштовних ліків. Це всі мої лікарства, це міфортик у мене. Ну, це те, що я п'ю. Потім сандімон, та я сьогодні вже випила. Жінка, що працює медсестрою та живе на мізерну зарплату, має щомісяця шукати на ліки близько 20 тисяч гривень. Каже, якби не доброчинці, не вижила б. Не одна тільки я, допустимо, пересаджена така і больна, тому що у нас дуже сильно багато по городу Запорожжю. І взагалі дуже багато сильно больних людей, яким потрібно допомагати. Щодня жінка приходить до лікарні на процедури. Медики визнають, лікування таких пацієнтів коштує чимало. І значна частина витрат лягає саме на плечі хворого. Наразі стан жінки стабільний та жодних прогнозів, бодай на кілька тижнів, тут не дають. Температура у Каті вже нормалізувалась, нормалізувалися показателі крові, положительна динаміка і як далі буде, це ми поки не загадуємо. Катерина сподівається, флешмоб Романа обов'язково приверне увагу доброчинців. Сам же Робінзон каже, житиме на острові, допоки збере потрібну суму на підтримку Катерини. Надихають Робінзона і його друзі. Ганна та Геннадій припливли навідати товариша. Просто руку підтримати. Всі Ромкіне починання підтримуємо. Просто довіряємо цьому чоловіку. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ.